Всі, хто дивиться це відео, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про жіночні аромати. Точніше, про ті парфуми, які особисто я не бачу на чоловіках. Всі ми з вами чудово знаємо вже, що парфумерія не має гендеру і практично всі аромати можна вважати унісекс. Тобто парфумерію можуть носити як жінки, так і чоловіки. З будь-якого сегменту і немає тут якоїсь такої градації. Але все ж таки, особисто я деякі аромати поділяю на більш такі жіночніші парфуми або на більш такі маскулінніші. Ми іноді кажемо, це унісекс в чоловічу сторону, чи навпаки, унісекс в жіночу сторону і так далі. Але особисто для мене є такі аромати, які я ніяким чином не уявляю на чоловіках. Звичайно, це переважно такі якісь квіткові композиції, переважно це білоквіткові навіть композиції, такі досить шлейфові, такі дифузні. І інші, да, про які ми зараз поговоримо, я цим відео ні в якому разі не хочу образити чоловіків, які носять ті аромати, про які сьогодні піде мова. Я особисто знаю мінімум двох парфманіяків чоловіків, які носять деякі парфуми з ось цієї добірки, і, будь ласка, носіть, і це дуже круто, але я не можу оцінити на вас цей аромат, да й не хочу. В принципі, мені достатньо того, що в мене є свій власний чоловік, який останнім часом, останніми роками, він не обирає собі аромат, так як це раніше було до мого парфманіячества. Тобто в нього була там критерій, що повинно було написано бути великими буквами, що це для чоловіків, там якісь блюді Шанелі і прочі. Тобто ось такі аромати, суто чоловічі, інших він просто не визнавав. От, і вже з такою моєю просвітницькою роботою з ним він прийшов до висновку, що справді парфумерія не має гендеру. І тепер, коли заходить мова десь серед друзів про аромати, він завжди, перше, що він говорить, про те, що немає ніякого гендеру, аромати можуть носити всі. Але він не обирає аромати. Я завжди роблю якусь ротацію, і ви про це знаєте, якщо дивитесь мій канал. І деякі аромати я виставляю так от прямо на полицю зверху, щоб вони були в мене перед очима, і я користувалася саме ними. Ними користується, власне, і мій чоловік. І він ніколи не бере флакон до рук, там не відкриває кришку, нюхає, обирає. Він просто бере перше, що попадає йому під руки, і наносить на себе, і все. Тобто він не задумується. І деякі аромати відверто звучать, дивно, з його шкіри це дуже дивно. Я б не хотіла, щоб він так пахнув, тому що це дуже якось фемінно звучить. І про це я хочу сьогодні поговорити. От, ще раз наголошую на тому, що, будь ласка, чоловіки, це лише моя власна думка і всі ми різні, різні носи, різна шкіра, там погода і так далі. Носіть все, що вам заманеться. Просто я вирішила сьогодні поділитися своїм смаком, скажімо так, що стосується, наголошую, жіночних ароматів. Це в першу чергу жіночні парфуми, які я бачу на жінках, на прекрасній статі, і вже в другу чергу, десь там, колись, можливо, на чоловіках, але я б не хотіла, щоб чоловіки, які мене оточують, пахли отак, як зараз я буду вам показувати. От, тому не ображайтесь і просто сприйміть це відео як розважальний контент. Перший аромат, який я вам покажу, вважаю його дуже-дуже жіночним. В нього навіть такий флакончик жіночний. Це Міс Діор Абсолютлі Блумінг. Ось такий от чудесний аромат. В нього навіть флакончик такий, як я вже сказала, жіночний, ось цей бантик, така от мі-мі-мі, просто мі-мі-мі історія, дуже фемінна, сам аромат дуже жіночний. Для мене він в першу чергу про такі солодкуваті, з легкою гірчинкою, такі от ягоди, фрукти, потім вже там якісь квіти. Дуже красивий, він дуже дифузний, шлейфовий, просто мега-мега. Я бачу цей аромат на дівчатах. На дівчатах різного віку, але чомусь от, таких до 30, я би сказала, не знаю. Це моя така уява, хоча мені далеко за 30, я його люблю.
Ношу не так часто, ну тому що багато ароматів. Він насправді дуже гарний і дуже жіночний. От я не уявляю його на чоловіках, не знаю. Наступний аромат чимось перекликається з попереднім. Це Сеньоріна Містеріоза від Сальвадора Ферагамо. Перекликається, напевно, флакончиками. Да? А в мене такий потрьопаний життям, скажімо так, цей флакончик. Тут облазить фарба. Я давно не діставала цей аромат. В мене було навіть, що я хотіла його продати, а потім передумала, тому що все ж таки він, незважаючи на те, що я не ношу його часто, я його люблю, він мені подобається. Це аромат такого ожинового десерту. Це ожина, і вона тут дуже яскраво відчувається. І це такі взбиті вершки, дуже щільні, такі міцні. Дуже гарно, дуже так витончено. Це така от солодка якась пані, дуже така пані хохотушка, да? Вона от сміється, в неї гарний настрій. Дуже жіночно, дуже так якось по-простому, скажімо так. Це не якась там, ну, фіфа умовно, да? Чи не якась там королева балу, чи що. Це просто от дівчина така хохотушка, як я вже сказала, з нею приємно знаходитись, від неї приємно пахне десертом, вона така затишна якась панянка. От. На чоловіках дуже слабо уявляю, можу сказати, взагалі не уявляю. Наступний це, звичайно, ейфорія, звичайно. Тут я виявила, до речі, декілька ароматів від Кельвіна Кляйна. От вони вміють деякі парфуми дуже чітко по гендеру поділити. Як от, наприклад, ось ця ейфорія. Тут дуже гарно відчувається гранат. Я відчуваю тут взагалі різноманітні червоні ягоди. Аромат дуже шлейфовий, дифузний. Він дуже впізнаваний. Ну, тобто, на мені цей аромат впізнавали чоловіки. І на моїй мамі цей аромат впізнавали чоловіки. Тобто, колись, я пам'ятаю, ми сідали в машину, там було декілька чоловіків, і один з них сказав: ти надушилась ейфорією від Кельвіна Кляйна. Тобто, це дуже такий, ну, зараз, можливо, він не такий популярний, тому що, ну, час не стоїть на місці, да? Але колись це був дуже популярний аромат, його носило дуже багато жінок, і, звичайно, він був впізнаваний, тому що в нього такий, як я вже сказала, шлейф, який неможливо не впізнати, що навіть чоловіки, які там не дуже сильні в парфумерії, впізнавали цей парфум, тому що, ну, багато хто з жінок ним користувався. Для мене це жіночність. На чоловіках, ну, я не знаю, почути шлейф ейфорії від чоловіка, це було б як мінімум цікаво, напевно. Трішки я відволіклась, тому що я сиджу біля вікна і наблюдаю за своїм хазяйством, за своїми собаками, які тут шкоду робили. А далі ще один аромат від Кельвіна Кляйна. Дуже квітковий, дуже жіночний. Це б'юті. Я думаю, багато жінок його знає. Це досить бюджетний аромат. Умовно бюджетний, так скажімо, да? Тому що, ну, колись він справді був дуже бюджетний. Зараз, звичайно, ну, ціни на все виросли, але він залишається я думаю, там 50 мл до 1000 гривень можна спокійно купити. Аромат надзвичайно красивий. Це жасмін, це весна, цвіте ось цей жасмін. Співають, літають ластівки вже, тому що це тепла весна. Жасмін у нас цвіте теплою весною. Це просто така панянка, знаєте, в летючій такій сукні. От вона вже в якомусь капелюсі такому, можливо, навіть солом'яному. Ну, така от вона дуже позитивна, весняна. Дуже красивий шлейф, такий білоквітковий. Я не люблю білі квіти, а це один з виключень з правил, скажімо так, тому що тут жасмін, він зовсім не індольний, не якийсь такий тваринний. Він просто вичищений до ідеалу і, ну, краса. Неймовірна краса. Знову ж таки, зустріти чоловіка, від якогось так пахне, ну, для мене було б як мінімум дивно. Наступний аромат, який я особисто вважаю суто жіночним, хоча я знаю заочно, так би мовити,
онлайн. Я знайома з двома чоловіками, які носять цей аромат. Це поема від Ланком. Поема від Ланком – це дуже квіткова історія. Для мене взагалі, коли так багато квітів, і тут буде досить багато ароматів, саме таких квіткових, а для мене це завжди про жіночність в переважній більшості. Це вже такі важкі квіти. Тобто, якщо попередній аромат б'юті від Calvin Klein, це були такі летючі, ніжні, дуже такі розвівається на вітру, ця сукня така вся летюча, то тут вже є вага, є якась строгість навіть. Аромат ніби як хоче скотитись в індол, але він зовсім не індолить. Тут дуже багато різних квітів. Мені здається, тут і тубероза є, я можу помилятися, але мені здається, саме вона додає вагу. Я її тут окремо якось не вичисляю, не відчуваю, хоча я можу помилятися, можливо, її тут взагалі немає. Для мене це жовті, пишні, медові квіти і білі. Ну, білі квіти так само дають деяку медовість, часом той самий жасмін, але для мене тут от просто і жасмін, і мімози, і липи цвітуть. І от квіти і мед, багато тягучого меду. Це аромат, який дасть фору багатьом парфумам, що стосується технічних характеристик. Він дуже шлейфовий, просто неймовірно. З ним важко. Особисто мені з ним важко. Цей флакон не я випила, я користувалась ним буквально декілька разів. Я відливала своїм друзям цей аромат і з кимось з вас ділилася. І залишила собі от такий невеличкий залишок. Тут, можливо, мілілітрів 15. Вже особисто для себе, там інколи підійти, можливо, нанести. Вважаю його суто жіночним, але, як я вже сказала, навіть я з цього флакона відливала чоловіку цей парфум, тому що він дуже йому подобається. Далі ще один парфум ода жіночності – це Anigdal Vendefolie. Не знаю, чи вірно я читаю. На французький манер. Тут такі високі дуже пульвики у цього бренду Anigdal, ви бачите. Такі ніби як в ретро-стилі. Це квіти солодкого горошку. Не тільки квіти, а взагалі от ця рослина, да, вона росла в мене на городі цієї весни, тому я спеціально ходила понюхати. Я не скажу, що якось вирізняється, що якось активно відчуваю аромат квітки солодкого горошку, але отака от приємна солодкувата зелень відчутна. От. І тут відтіняє цю всю історію з квітами зеленого горошку, відтіняється все нотка герані, буквально краплиночка, дуже красиво, дуже жіночно, дуже шлейфово по весняному. На чоловіках, ну не бачу. Це жіночність у флаконі така. Наступний аромат, так само квіткова історія, це у нас Паріс від Ів Сен-Лоран. Це в мене парфумована, здається, вода. Та, Eau de Parfum. Ну, це знову ж таки квіти Софія Гройсман, майстер. Ви знаєте, ну, можливо, я от не впевнена, що стосується цього аромату, коли я готувалась до цього відео і брала флакончики, і я думала, що деякі флакони точно потраплять в це відео, в цю добірку, але не так сталося, тому що коли я почала більш детальніше їх слухати, я зрозуміла, що ні, я все-таки можу уявити ці аромати на чоловікові. До таких, наприклад, можна віднести Нарцисо Родрігес білий кубик. Я думала, що ні. Але коли я почала його більш активніше так от слухати і уявляти, то я можу уявити його все ж таки. Там є така гірчинка, ніби як от щось там таке є, що в принципі можна. Хоча завжди я казала, що білий кубик від Нарцисо Родрігеса – це аромат для нареченого. Я не відмовляюсь від своїх слів, але якби цей аромат я почула на чоловіку, це б не було дивно. От, напевно так. Ось цей десь так от межує. Тут
якісь гіркі трави є, або от гіркі квіти серед ось цього величного букету всіх решта жіночних квітів, є якась гірчинка. Тому, можливо, на чоловікові це буде так само гарно, але він залишається жіночний, це жіночний аромат, тому він потрапив в цю рубрику. Так, сьогодні щось мене всі відволікають. Так, наступний аромат дуже жіночний, дуже шалейфовий, дуже квітковий, пудровий. Це, звичайно, Інселенс від Герлєн. В мене ось така ще старенька версія. В мене є і нова туалетна вода. Я дуже рідко ношу цей аромат. Він занадто пудровий для мене. Мені здається іноді, що я можу просто задушитися від цього парфуму, настільки він має проекцію велику. На чоловікові взагалі не уявляю, от, щоб мій чоловік надушився цими фіалками. Я, до речі, помітила, що мені не подобається фіалка з чоловічої шкіри, як звучить. Не подобається. Ну, фактично, єдина фіалка є у мене. Така чоловіча, і, до речі, сам аромат заявлений як чоловічий, це парфум де Росіни Твіл Розе. Я його показувала, ну, можливо, ви згадаєте. Така шипрова там троянда і фіалка в базі, так ще чоловік мій носить, мені подобається. Що стосується всіх решта фіалок, які в мене є, це категоричне ні. Мені не подобається, як звучить фіалка з чоловічої шкіри. Це для мене занадто фемінно. Ось цей аромат не уявляю на чоловіках. Це ода жіночності, це пудрениця, да? Це ось ця пишна, бархатна, така бордова фіалка, точно як ось цей флакончик. Жінка. Так, далі. Ще один аромат суто жіночний. Але я точно знаю, що є один чоловік, який носить цей парфум. От. Ну, мені важко якось оцінювати це. Я не відчувала з чоловіків, але я не можу це навіть уявити. Для мене це жіночність, це Мабусін чи Мабусен Una Historia de Femme Sensuelle. Ось такий флакончик. Ну, я думаю, ви вже його знаєте. Багато хто про нього говорить. Колись цей аромат мені надсилала Ніна. Саме вона мене з ним познайомила. Він мені настільки не те, що сподобався, він просто мене вразив, тому що він пахне ретро-косметикою для мене, от доглядовою. Такий крем взбитий, але не такий аромат у крема, як у сучасних кремів там різних, да? А такий якийсь, мені здається, в моїй бабусі був якийсь такий крем. Ну, це дуже приємно, доглядово, жіночно. Це якесь таке радянська косметика, ну, пробачте мене за таке порівняння, але ну, от в моїй голові це такі асоціації, це приємні асоціації, тому що так пах, якийсь крем для рук в моєї бабусі. Вона користувалась косметики, моя бабуся, тільки кремом для рук. Я ніколи не бачила в неї крема для обличчя чи там парфумів, ніколи. А крем для рук в неї завжди був, і мені здається, що він якось отак от пах. Це, як я вже сказала, взбитий крем з таким шоколадним, да, навіть не шоколадним, а таким карамельним якимось мускусом. Це дуже цікаво. Тут, здається, праліне заявлене. Праліне, мускус. Дуже жіночно, дуже. Це просто такий якийсь для мене піжамний. Така от жінка, яка вона от вже так причепурилася для вечірнього сну. Там вона намазюкала все, що треба намазюкати. От, не знаю, на чоловіках для мене це, ну, це максимально дивно. Ще один аромат, який я зовсім не бачу на чоловіках. Особисто я не хочу, щоб мій чоловік так пах, а він так іноді пах. Це аромат Balenciaga Paris, знятий вже. До речі, саме цей парфум він мені і купував, колись подарував цей аромат. Він його носив декілька разів, тому що цей парфум стояв, власне, зверху на полиці. Ну, це максимально дивно. Знову ж таки, фіалка. Це вже не така фіалка, як Вінселенс, да? Це така зелена, волога, лісова фіалка. Не та фіалка, яка стоїть на підвіконі, така вона бархатна і дуже-дуже ароматна, а це лісова така ота маленька фіалочка зі стеблами, з листочками зеленими. Ну, така от вона волога, дуже гарна.
дуже ніжна. От інсуленс для мене там така міцна фіалка, дуже пудрова, дуже така от вона щільна. То це дуже миле, дуже таке прозоре, якесь повітряне таке от нічто, ну, аромат. Дуже красивий, дуже жіночний. Мені не подобається, як пахне цей аромат з мого чоловіка. Не хотіла би, щоб він ним користувався, тому ні-ні-ні. Це тільки для жінок. Ну, знову ж таки, моя особиста думка. Далі, Iris від Prada. Тут можуть бути такі спірні моменти. Я знаю, що чоловіки носять цей аромат, особливо перевидання цього аромату, да? Але ну, для мене це жіночний, в першу чергу, аромат, дуже красивий. От всі парфуми такого направлення, пудрові, такі ніжні, фіалкові, ірисові аромати, для мене це, в першу чергу, про жіночність і, ну, взагалі не про маскулінність. Ноль. Маскулінності там ноль. Хоча в залежності, який чоловік, яка подія, куди, ну, можливо, якось по-другому це зазвичай заграє, але для мене це в першу чергу жіночний аромат, не показала вам так зблизька. Дуже-дуже гарний. Ще один квітковий, білоквітковий, це Pure Poison від Dior. Ну, це холодний жасмин. Це для мене аромат снігової королеви, такої неприступної якоїсь башти. Така жінка недоступна. Вамп. Ну, як сказати, снігова королева, розумієте? Дуже важко добитися від неї якоїсь уваги і так далі. Тобто це от така холодящий взгляд, така от жінка, знаєте. Дуже холодний, солодкий жасмин. Я казала, що цей жасмин мені перегукується з класичним Елієном від Мюглєра. Гарно. Дуже гарно. Дуже жіночно і ніякої маскулінності. Для мене. Ще один аромат в дусі Іріса від Prada. Це Chanel 19 Пудре. Красотулечка ось така. Це пухнастий білий котик. Ну, ви знаєте, мій чоловік користувався Chanel 19 Пудре. Це красиво звучить на светрі. От я пам'ятаю, в нього був чи є, не знаю вже. Це було не цього року, ще до війни. Він користувався цим ароматом, і в нього був такий кашеміровий светр. Дуже м'який, знаєте. І коли я відчула цей аромат від цього светру, от хотілося, розумієте, цей кашеміровий светр, він такий м'який, як ота лапка котенятка, знаєте, така вона от ніжна. Цей аромат і цей светр все якось так гармонійно, знаєте, от саме не шкіри, а з цього кашемірового светра, це було неймовірно красиво. Хотілося просто безкінечно це нюхати, тому, в принципі, тут я не впевнена. Чоловіки, звичайно, можуть носити, будь ласка, але я вважаю цей аромат ода жіночності, просто така ніжна жінка, дуже м'яка, в неї такий лагідний, тихий голос, вона така от, ну ніжна жінка, жіночність просто. Трезор, класичний трезор від Lancôme. Тут, знову ж таки, я не впевнена на рахунок того, чи мені сподобалось би на чоловікові якомусь цей аромат. Ну, от, наприклад, Black Opium від Yves Saint Laurent, він жіночний, але для мене це унісекс аромат. Я його сприймаю нормально і можу уявляти на чоловіках. Ось цей мені слабо уявляється на чоловіках. Хоча, не знаю, можливо, я не чула. Я не виставляла цей аромат, щоб мій чоловік користувався, тому що тут його небагато. Я дуже люблю цей парфум. Бачите? Я ним сама користуюсь, тому все, що от не треба більш нікому користуватись, тільки мені, воно все знаходиться в комоді, десь там в ящиках, ніхто то не буде шукати. Тому мені важко оцінити,
як можливо, тут за рахунок кави, знову ж таки, чому я зразу згадала Black Opium, тому що там так само є кава. І для мене він унісекс. Тут так само кава, ну, напевно, на чоловіках це буде гарно. Тому що кава розкриється якось по-своєму на їх шкірі, але ну, це не відміняє того, що я вважаю цей парфум дуже жіночним. Дуже жіночним, дуже красивим, таким томним, тягучим. Ну, ця кава додає оцього унісексового такого підтону. Joy Forever Jean Patou. Новинка така відносна в моїй колекції. Це букет весняних квітів. Для мене завжди букет весняних квітів або будь-яких квітів – це, в першу чергу, про жіночність. От, до речі, зараз згадала Серж Лютен, хоча для мене вони, ну, фактично всі унісекси, але Желізна діва, та яка з лілією і з грушею, вона більш для мене все ж таки в жіночу сторону, тому що там квіти, білі квіти. От. Але не принесла його, тому що, ну, все ж таки, не секс, хоча більше і в жіночу сторону. Це для мене особисто суто жіноча історія, жіночна. Це подих життя, це подих весни, це просто життя відновлюється, так би мовити. Знаєте, коли от після цих таких затяжних морозів, холодів, болота, сніг, мокрий дощ, отаке все. Потім оця брунька така з'являється, дерево оживає, квітка розпускається, і ти розумієш, що життя триває. І хочеться вдихнути, хочеться жити, йти вперед. Для мене це про ось цей аромат. Точніше, цей аромат про це, про те, що життя триває. Весна прийде, і ми знову вдихнемо, так би мовити, це повітря нове. Коротше, таке щось намудрила. Ну, жіночний аромат для мене. Супер жіночний – це нот від Bottega Veneta. Ось такий от вузлик. Ну, знову ж таки, білі квіти. Білі квіти – це ода жіночності завжди для мене. Я не уявляю його на чоловікові. Вообще, я не розумію, як це може носити чоловік. Це чистий такий жасмін і інші білі квіти, але в першу чергу я відчуваю жасмін, і мені він подобається. Для мене жасмін – це така спірна нота, тому що він часто індолить, він часто гірчить. Ну, такий він віддає моменти не завжди приємні. В парфумерії, то тут він чистий, витончений. Один з небагатьох білоквіткових ароматів, які я ношу з задоволенням. І ношу я його весною. Для мене от ці от жасміни такі, от це весна. Весна у флаконі. Для мене це уже там тренч, плащ, уже досить тепла погода, така от там квітень, кінець квітня. Ну, жіночне, красиве. Конфетка-карамелька, Prada Candy, жіночність. Це така, ну, проста, зрозуміла гурманіка, проста, зрозуміла жіночка. Ну, як сказати, аромат красивий. Ну, красивий, справді. От він приємний, він жіночний, солодкий. Ну, карамелька. Ну, дівчинка-конфетка, розумієте? Чоловік так, що пахне, ну, возможно, можливо, не знаю. Для мене це, в першу чергу, така дуже юна, така якась дама, ну, не дама, просто дівчина, юна дівчина, яка пахне конфетка-карамелька. Красивий жіночний аромат. Ще один. Чи то гурманський, чи то білоквітковий, чи то медовий. Для мене він в першу чергу медовий. Він для мене десь перекликається з поемою. Це класичний Роберто Кавалі. Ось такий. З цією медовістю такою, медовими квітами, жовтими, білими, він мені перекликається з поемою від Ланком. Досить такий важкуватий аромат. Я його коли купувала, він мені дуже-дуже подобався. Купувала його ще на початку свого пар захоплення, носила його з задоволенням, але потім
Він мені якось набрид. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий. Він, знову ж таки, нагадує чимось поему. Вона може втомлювати. Так само ось цей аромат, він може втомити, тому що він дуже напор має такий. Це вже така жінка в леопардових лосинах. Ну, якась така, от вона вже без комплексів, скажімо так. От це про цей аромат про таке. От він дуже солодкий, такий аж липкий, хоча не гурманіка. Це ще такі квіти. Солодкі квіти, не цукерки. Інстант Мажик від Герлен. Тоже не носила вже його 100 років, хоча в свій час дуже його любила, часто носила. Я, може, рази два ним поділилася тільки і все. Все решта я не носила сама. Для мене це зимова така історія. Перші холодні, такі грудневі дні, перші морози, можливо, і це така хмаринка з дуже такого витонченого, приємного мигдалю, така прям пудра мигдальна. Я мигдаль не дуже люблю. Ну, як сказати, це ще не перший парфум взагалі з мигдалем, з яким я познайомилась колись. І мені здавалося, що весь мигдаль так і пахне в парфумерії. Але мигдаль він різний. Він часто бере за горлянку, він часто це нідним якимось таким моментом пахне. Це якраз таки жіночність. Це хмаринка, це повітря, це пудра. Ти так, і воно, знає, ну, дуже гарно. Дуже. Він не надто задушливий, він шлейфовий, безперечно, але це шлейф такий, ну, як хмаринка, розумієте? Він дуже ніжний, якийсь такий, пливеш. Ти пливеш в цьому ароматі, ти така вся в красивій якійсь, я не знаю, білій шапочці, тому що, ну, от сніг уже випав, ти йдеш, і такі падають ці сніжинки великі. Чоловікам, ну, можна, звичайно, але в першу чергу це... Це жіночний парфум, особисто для мене. L'Instant Magique. Marry Me, Lanvin. Квіти. Краса. Подивіться, який красивий цей флакончик. Цей бантик, знову ж таки. Для мене цей аромат має момент... ув'ядання якоїсь квітки. Я не знаю, якої, але я тут відчуваю от гнильцу, ніби як квіткову гнильцу. І мені це дуже подобається. Для мене ця гнильця, яка тут є, вона робить цей парфум цікавим. Дуже гарний, дуже весняний. Небагато в мене його. Навесні буду носити з величезним задоволенням. Взагалі не уявляю цей аромат на чоловіках взагалі. Це квіти, весна, так само, як ось цей класичний арпеж. Напевно, арпеж. Lanvin арпеж, ну, напевно. Ну, просто Lanvin арпеж – це отой чорний, да, але там унісекс. Оцей Lanvin арпеж – це жіночність, це бузок. Це... Наламали бузку і йдуть і нюхають цей бузок. Ну, можливо, зараз я вже його погано так відчуваю. Боже, ну, клас. Такий приємний, простий, зрозумілий, повітряний такий от, ну, бузок. Я знаю людей, яким не подобається цей аромат. Для мене це максимально дивно, тому що це настільки... зрозумілий і приємний парфум, і поки я не дізналася, що є люди, яким він не подобається, я взагалі навіть подумати не могла, що такі люди існують. Милий, бузковий, красивий, жіночний аромат. Суто жіноча троянда. Зараз вам покажу. Це, звичайно, Ізя від Сіслей. Троянди є різні, я люблю всі. Чи є троянда, яку я не люблю? Є. Це воркшоп, що я правильно називаю, такий бюджетний парфум. Колись дуже гримів на Ютубі. Російські блогери, завдяки саме їм,
набув популярності той аромат, я його купила, він взагалі не зайшов. Він пах як якісь трояндове масло. Ну, не, він пах приємно, але не парфумерією. Розумієте, як от арт-об'єкт просто, да. Але зараз не про нього. Я про те, що я люблю троянди всякі-всілякі, вони є різні. Я люблю троянди на чоловіках, але ось цю троянду я вважаю суто жіночною. Це дамаська троянда. О, це літня для мене історія. Боже, яка вона гарна. Це я, це жінка. Це, ну, це зовсім я не... Я, це така жіночність. Солодка троянда. Боже, яка вона гарна. Я люблю носити цей аромат влітку. Чомусь. Для мене це літня історія. І, звичайно, суто жіноча. Є багато троянд в парфумері. Будь ласка, чоловіки, обирайте будь-яку. А це жіночна. Це, знову ж таки, це моє особисте. Моя особиста думка. Монгерлен, у мене версія флораль. Я погано пам'ятаю класичний герлен, Монгерлен, точніше. Але ця реклама з Анджеліни Джолі, от знаєте, я уявляю, от стоїть там, знаєте, в тому ж Брокарді чи будь-де, просто стоїть великий такий постер з Анджеліною Джолі, така шикарна жінка з білими зубами, з такою посмішкою на всі 32. І цей аромат стоїть як презентація, і підходить туди такий от чоловік, брутальний, в шкіряній курці, такий мачо-мен, з, можливо, з бородою, бере цей аромат і наносить на себе. Для мене це, ну, повний дисонанс. Я не можу, я не уявляю цей аромат на чоловіка. Він мені пахне квітучим весняним садом. От вишні цвітуть, черешні. Переважно от вишні. Я не знаю, чому. Тут і вишень не заявлено ніяк. А мені оце сад вишневий, хоч ти лопни. Він в мене з'явився навесні, здається. І я його носила, коли дуже цвів мій сад. І в мене колись в кінці города було дуже багато вишень. І в мене отака асоціація, я не можу від неї ніяк відхреститися, я просто його нюхаю, і в мене перед очима ці вишні квітучі. І я в цих вишнях. Волосся розвівається, вітер віє, і якась солодинка є, там цей лавандовий такий от момент. Ну, брутальний мужичок в цьому ароматі, для мене це повний дисонанс. Так само, як і Лавіє Бель. Тут уже у нас Джулія Робертс, да? І така сама картина. Ну, ні. Це чуть не випав флакон. Страшне, з рук. Щось я вже так розфантазувалась, розмріялась тут. Дуже гарний аромат. Хто би що не казав, я люблю Лавіє Бель. Класичну, саме класичну, саму першу Лавіє Бель. Обожнюю. Цей аромат колись дарував мені мій чоловік. Конкретно цей флакончик мені подарувала Альбіна, за що їй просто величезна дяка. Люблю. Сахар, не сахар, кома, не кома, солодка. Це жіночна, красива життя. Колись цей аромат я відчула на молодій людині. Дівчині було років 18, напевно. Це була... початок весни, і вона була в такому платі дуже гарному, а зверху на ній був пуховик білий, і такий короткий, знаєте, короткий пуховик, і вона пахла всею Лавіє Бель, в неї було волосся таке схоже на моє. Це було так гарно, це було дуже гучно, дуже заповнююче, ну, як Лавіє Бель. Але це було настільки гармонійно, я просто дивилась на неї, і мені хотілося водити носом за нею. Я розповідала вже цю історію. Колись я відчула цей аромат в магазині від жінки, ну, до 50, скажімо так, от така десь вона була. Чи це було, чи я була втомлена, і вона була втомлена. Це був якийсь шопінг, і я міряла багато якихось речей. І ця жінка, вона була втомлена, вона була спітніла вже і така
втомлена, от вигляд втомлений, і на ній звучав цей парфум. Це було дуже негарно. Тобто я знаходилася в магазині, і мені хотілося вийти на свіже повітря. Вона просто душила ним всіх, хто був там, в тому магазині. Тому от такі от в мене якісь дві паралелі. Це все ж таки аромат, який потребує більшої площі або повітря, потребує настрою вашого щасливого життя, красивого життя, а не такого втомленого. Знаєте, коли ця жінка йде з роботи, там несеш якісь торби, залазить в ту маршрутку з ними. Це повний дисонанс. А коли людина молода, в неї гарний настрій, вона усміхнена, і цей парфум звучить, і якось воно все гармонійно, розумієте? Тому теж такі асоціації різні. Ну, одним словом, цим ароматом колись користувався мій чоловік, це було гарно, але максимально дивно. Тобто, коли я його нюхала, я розуміла, що це жіночий парфум. Просто пахне жіночним парфумом. Не нравиться мені таке на чоловіках. І останній з цієї добірки – це, даю вам 5 секунд, щоб ви подумали, що це буде, це Коко Мадемуазель. Я не знаю чоловіків, які нею користуються. От якщо я знала і знаю чоловіків, які користуються якимось із цього всього, то ось цього я не знаю жодного. І я не знаю жодного чоловіка, якому б не подобався цей аромат. Всім він подобається. Ну, принаймні, тим чоловікам, яких я знаю в реальному житті, які от відчували цей шлейф в реальному житті, завжди компліментять. А, який він гарний, ці пачулі. У мене вже такий настояний флакончик, знаєте, йому, напевно, років 9, може 10. Боже, яка краса. Я не бачу і не уявляю цей аромат на чоловіках. Але я бачу і уявляю цей аромат на жінках будь-якого віку і будь-якого настрою. Тому що я казала про те, що я ніколи, ну зараз вже це не так, не зустрічала шлейф цього парфуму. Коли всі казали, ой, Коко Мадемуазель, це так банально, ним всі пахнуть, хто, покажіть мені хоч одну. Нікого не знала. Але я відчувала цей аромат від жінок в Німеччині, від різних жінок, різної національності, різного соціального статусу, ну так, по вигляду. Коли я працювала на роботі, я відчула цей парфум з жінки статусної, яка прийшла, дорослої, дуже дорослої, дорослішої за мене років на 20. І кожен раз, коли я відчувала цей парфум від ось цих всіх жінок, він завжди був влучно якось підібраний, чи що, не знаю. От він вписувався в будь-яку ситуацію, і він завжди на цих жінках звучав абсолютно гармонійно з тою обстановкою, з тою ситуацією, в якій ми знаходились. Тому це жіночність у флаконі, яка підійде будь-кому, і це взагалі аромат, я вважаю, на будь-який випадок життя. Так само, як Шанель Шанс класичний. Для мене це аромат. Просто дайте мені тільки один Шанель Шанс, і все. І він буде завжди доречний. Все. Дуже довго, бачу, вже вам натараторила. Ну, я сподіваюся, що ви отримали задоволення, порозглядали трішечки флакони, подумали, можливо, які аромати ви не бачите, просто не бачите на чоловіках, або не хотіли би, щоб чоловіки пахли ось цими ароматами. Будь ласка, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, це буде цікаво почитати, як глядачі сприймають, чи є в них такі парфуми. От. А я вам дякую за те, що ви провели зі мною цей час. Сподіваюся, що ви мене підтримаєте лайком, коментарем. Підпишитесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не будьте пропускати мої відео, тому що натиснете на дзвіночок. Всім дякую за увагу, всім па-па.